Сергій Тріщанович загинув 23 жовтня, звільняючи від російських загарбників Харківську область. Родина дізналась про його смерть 27 жовтня. Я хочу сказати про нашого Сергія Любого, що в нього дуже душа боліла за рідну неньку. Він не міг терпіти, що в нашу державу прийшов окупант. Він пішов у саме пекло. Він був в 14-й бригаді стрілковій, в штурмовій бригаді. Він написав, що вони села звільнили в Харківській області. І потім зв'язок з ним обірвався. Це дуже завжди була радісна, добра, справжня, щира, відкрита людина, яка завжди мала підтримати любу людину в будь-якій ситуації. Він ніколи поганого ні про кого не сказав. Він завжди тільки міг підтримати, завжди. Він був дуже добрий хлопець. Він завжди залишиться в наших усіх серцях. Сергій отримав освіту у Херсонському морському коледжі. Віктор Волженко працював з ним на буксирі Дніпробузького морського торговельного порту «Севастополь». Я працюю матросом, а він працював механіком. Ну, свою роботу дуже добре знав. Він знав дизеля. От, якщо там щось трапляється, чертежи відкриває, смотрить, побіжить вниз. Я кажу, Сережа, бросай це діло. Ну, любив свою роботу. Після початку повномасштабної війни цього року Сергій Тріщанович був волонтером. Пішов у територіальну оборону. Неодноразово писав рапорти про відправку на передову. Він вірив в життя, любив нашу батьківщину, любив батьків, рідне місто. І пішов це захищати. І тому що в нас є такі хлопці, до нас не дійшов ворог. Сергій загинув у віці 35 років. Його поховали на кладовищі у Корабельному районі. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.